Дуже часто, читаючи книжку, написану іноземним автором, люди не задумуються, що насправді не читають не лише автора, а й певну мову перекладача. І бачать це через певну якусь призму перекладацьку. Показати світу тих, чиї імена друкують поряд з іменами іноземних авторів, і завдяки кому літературні герої промовляють українською до наших читачів. А ще згуртувати професійну перекладацьку спільноту та популяризувати літературу. Ось така амбітна мета у фестивалю «Транслаторіум». На сьогодні це єдиний такий фестиваль в Україні, який присвячений саме художньому перекладу. Але разом з тим ми не лише проводимо якісь освітні події, ми говоримо, що ми маємо фестивальний формат, відповідно залучаємо різні види мистецтва, говоримо про переклад в дуже широкому сенсі, як про спосіб сприйняття світу, про переклад між різними видами мистецтва. І таким чином залучаємо широку аудиторію. Літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» 5 років тому заснували дівчата перекладацької групи «Вербація». Кажуть, свого часу у студентські роки їм вкрай не вистачало таких подій у рідному Хмельницькому. Відтоді фестиваль ріс та розвивався, розширювалась географія його учасників, а ще додались мистецькі проєкти. Цьогоріч спеціально до фестивалю молоді українські композитори створили музичний твір на основі роману письменниці Софії Андрухович «Амадока», перетворивши літературний твір у музику. Ще одним із проєктів фестивалю було створення муралу на стінах Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва. Ми хотіли попрацювати безпосередньо з бібліотекою, як місцем, де зберігаються книжки, де люди працюють з величезною кількістю текстів, тому що саме це приміщення, воно було сірим і не надто привітним для особливо юного читача. Ідея малюнку належить художниці Богдані Давидюк. Аби встигнути до відкриття фестивалю, над муралом вона працювала і в холод, і в спеку. Ідея про перекладання, ідея про виникнення мови, знаку, і те, що це є саме бібліотека юнацька, і як може зображення теж допомогти підсилити вхідну зону, власне, до самої бібліотеки. На 3 фестивальні дні до Хмельницького приїхали відомі перекладачі, літератори, видавці та митці. А письменник Юрій Андрухович представив свій переклад шекспірівської п'єси «Король Лір», який нещодавно вийшов друком. У Хмельницькому відбувається цілком унікальний фестиваль, де багато присутніх, як мінімум, творчо цікавляться перекладом. А як максимум самі перекладають, самі працюють у цій царині. Тому це, на мій погляд, дуже була гарна нагода трошки розповісти про свою роботу і трошки цим поділитися. Організатори «Транслаторіуму» впевнені, саме переклад дає змогу бачити світ у всій його повноті та різноманітті. Та чекають усіх небайдужих до літературної справи наступного року у Хмельницькому.